Вітаю, це програма «Підсумки дня». У студії для вас працює Вікторія Гаврюшова. Переворот у «Нафтогазі». Вже не перший день навколо «Нафтогазу» та його очільника Юрія Вітренка тривають суперечки. НАЗК впевнена, що призначення Вітренка на посаду голови «Нафтогазу» суперечить законодавству. А сам же Вітренко, отриманий від НАЗК припис, оскаржує та готовий судитися. На чиєму боці правда, якої позиції дотримується Кабмін та які заяви вже зробив міністр юстиції Денис Малюська? Саме про це поговоримо сьогодні із Олександром Чебаненко, юристом, адвокатом та директором програми «Право» Українського інституту майбутнього, який вже знаходиться із нами на зв'язку по скайпу. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю вас, пані Вікторія. Отже, давайте розбиратися. Події довкола цього питання набирають нових обертів. Голова наглядової ради «Нафтогаз України» Клер Спотісвуд вже скликала позачергове засідання ради, щоб обговорити відсторонення голови правління Юрія Вітренка. У її заяві зазначено, що 15 червня 2021 року Національне агентство із попередження корупції опублікувало розпорядження із вимогою про скасування рішення щодо призначення голови правління «Нафтогазу». Як повідомляється, на вебсайті «Нафтогазу» Вітренко оскаржує цей припис. Таке оскарження ініційовано головою правління особисто, без будь-яких консультацій із членами правління або ж наглядової ради. Так ось, пане Олександре, запитання до вас. Якщо коротко охарактеризувати, що взагалі відбувається зараз у стратегічній держкомпанії? Якщо вийде коротко. Якщо коротко, то це... Те, що відбувається в усьому світі в корпоративних стосунках, це конфлікт, так званий корпоративний конфлікт між різними органами правління, між правлінням, наглядовою радою і залучений в цей конфлікт і власник, тобто держава. Ви говорите про конфлікт. Чи можемо ми сказати, що правління веде війну проти неузгодженого із ним питання по Коболєву? Я пропоную все-таки більше орієнтуватися на норми права. От. Те, що є в думках шановних, шановних фахівців, які є в наглядовій раді чи в правлінні, це їхня особиста думка, особисті якісь погляди. А ми все-таки, я думаю, краще будемо орієнтуватися на норми закону. В даному випадку це стаття 26 закону України про запобігання корупції. І в цій статті сказано, що є певні обмеження щодо того, що щодо осіб, які займали певні посади в органах державного управління або місцевого самоврядування, щодо їх подальшого працевлаштування в тих компаніях, щодо яких вони виконували функції щодо контролю або нагляду тощо. І, в принципі, більша частина цього конфлікту, вона саме навколо цієї норми, навколо цієї статті. В ній сказано, що повинні бути певні обставини, за яких в наявності конфлікт інтересів. І якщо цей конфлікт інтересів є, то НАЗК має право звернутися до суду для припинення трудового договору, контракту, визнання правочину недійсним. Ось дивіться, пане Олександре, все ж таки ви на початку говорили про цей конфлікт, про певні групи впливу. І тут, я не можу просто не спитати, Коболєв та Вітренко, ось цей конфлікт, можливо, він все ж таки пов'язаний з тим, що управління були теж якісь конфлікти із Вітренком, і вони якраз наразі даються в знаки. І вони так не хочуть Коболєва відпускати. Можливо, так. Я пропоную все-таки оперувати в даному випадку фактами. А факти є такі, що є особа, яка призначена на позицію голови наглядової ради і, пардон, голови правління, і є питання з боку наглядової ради щодо цього призначення. Якщо ми звернемося до саме цього закону, до цієї норми, то знайдемо там, що є певні обставини, за наявності яких цей конфлікт інтересів повинен бути. Перше, це щодо того, що особа ця повинна займати певну позицію, певний срок. Тут є питання щодо того, як трактувати
таку фразу, як протягом року до дня призначення, чи позиція ця повинна бути зайнята в будь-який час, хоч один день протягом року до призначення, або щодо протягом року, тобто не менш ніж одного року, особа повинна займати цю позицію. Скоріше за все, це питання до експертів, філологів, лінгвістів, які будуть залучені до цього судового процесу. А ми можемо сказати, що це є прецедентом наразі? Ситуація, яка склалася? Ну, саме такого рівня, мабуть, так. Тому що, незважаючи на те, що у нас не прецедентне право, тим не менш, в подальшому, звичайно, всі будуть орієнтуватися на те, як саме це питання буде вирішено. Тому що воно стосується не тільки внутрішніх якихось корпоративних питань, а й зобов'язань перед іноземними інвесторами, перед іноземними компаніями. Тому що не секретом є те, що рано чи пізно «Нафтогаз» вийде на біржу, тобто його акції будуть котуватися на біржі, і до них мають великий інтерес іноземні інвестори. І плюс «Нафтогаз» свого часу зобов'язався виконувати ті принципи, ті вимоги, які є щодо корпоративного управління в цивілізованому світі. І теж це буде, так би мовити, лакмусовим папірцем щодо того, наскільки не тільки «Нафтогаз», а й, в принципі, Україна готова виконувати ці принципи корпоративного управління. Пане Олександре, а ось дивіться, вже відомо, що голова наглядової ради негайно обговорила ситуацію із акціонерами, мається на увазі урядом України, так, і прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він зобов'язався прийняти остаточне рішення, в тому числі вирішити питання про припинення терміну дії контракту із Юрієм Вітренко. Як потрібно, він сказав, і у зазначені терміни протягом 10 робочих днів. Все стосовно букви закону, так, і вже з 15 червня. Так ось, враховуючи, що за словами Spotiswood, Вітренко відмовився добровільно призупинити виконання своїх повноважень на цей період, наскільки імовірним виглядає наразі відсторонення взагалі Вітренка? Ми вже говорили, що це є прецедентом, але все ж таки, зважаючи на його позицію. В даному випадку останнє слово все-таки, я думаю, буде за судом. Тим більше, що сторони вже оголосили про те, що і пан Вітренко оголосив, що цей припис НАЗК буде скаржуваний. Тому я думаю, що все-таки, якщо уряд не піде, так би мовити, просто на упередження, то останнє слово буде за судом. А суд буде в даному випадку аналізувати аргументи кожної сторони. І, на мою думку, після аналізу і корпоративних документів, і чинного законодавства, все-таки можна говорити про те, що певні порушення були, скоріше, так мовити, морального плану при призначенні пана Вітренко. Що ж, до букв закону, то в даному випадку все-таки, скоріш за все, закон на стороні пана Вітренка. Тобто, все ж таки, імовірність більше, що Вітренко залишиться на посаді і суд займе його позицію. Так, тому навіть незважаючи на ті аргументи, що, мовляв, він приймав участь в розробці певних актів щодо «Нафтогазу» тощо, тобто виконував повноваження з контролю, нагляду або підготовки чи прийняття відповідних рішень, все-таки закон говорить однозначно про те, що це повинно бути у вигляді актів уряду, які єдиний має право виконувати повноваження власник держави щодо «Нафтогазу». Це перший момент. І другий момент – повинно бути в певних певному вигляді. Постановується розпорядження міністрів. Ні того не було. І більш того, повноваження пана Вітренка, як першого заступника міністра енергетики, який тимчасово виконував обов'язки міністра енергетики, не входили повноважені щодо контролю або інших розпорядних актів щодо «Нафтогазу». Ну так, і насправді на цьому ж наголошує сам пан Вітренко, так, у своїх заявах, що він не мав взагалі ніякого відношення до «Нафтогазу», і в них були зовсім не пересікалися, так, їхні стосунки.
якщо так, так можна закон, сказати. Закон говорить однозначно, що повинні бути не просто певні дії, якщо вони мали місце, а реалізація повноважень. А повноваження, вони прописуються відповідно до Конституції статті 19, права і обов'язки органів державної влади, посадових осіб, вони прописуються в Конституції і законах України, законодавстві України. Повноваження міністра енергетики, вони визначені положенням Міністерства енергетики, і там повноваження щодо Нафтогазу, повноваження відсутні. А зараз наступна новина у продовження теми гучних заяв – скасувати рішення про призначення Юрія Вітренка на посаду голови правління «Нафтогазу» вимагає і Національне агентство з питань запобігання корупції. З цим звернулися до Кабміну, пояснили, що коли Вітренко виконував обов'язки міністра енергетики, він був дотичний до роботи компанії. За законом же чиновник упродовж року після звільнення не може працювати в організаціях, на які він мав вплив. Так ось, пане Олександре, цей припис, ми вже проговорили, так, трошки підставу, і все ж таки, наскільки саме таке обґрунтування є дійсно вірним, бо мені здається, чому раніше ось, наприклад, не згадували про це, і виглядає це, як, знаєте, шукали якийсь такий потрібний пункт у законі, щоб ним скористатися? Ну, якщо ми говоримо про те, що держава, в принципі, це результат суспільного договору, то закон – це правило, відповідно до яких громадяни домовилися діяти, то це, в принципі, нормально, коли сторони шукають саме в законі, а не в якихось інших джерелах свою аргументацію. Щодо того, що був представлений цей припис, ну, добре, у нас у всіх буде нагода спостерігати за тим, як саме це питання буде вирішуватися. Ми сподіваємося, відповідно, саме до закону. Хоча закон говорить про те, що цей трудовий договір НАЗК має право оскаржувати в суді, ну, вони пішли трошки іншим шляхом. Що ж, ще раз кажу, що незважаючи на те, що це питання стало таким резонансним, все-таки є надія, що воно буде вирішено відповідно до чинного законодавства, а не до якихось кулуарних домовленість. А ось дивіться, свою заяву вже зробили і у Мін'юсті. Там також планують оскаржувати припис НАЗК. Денис Малюська вже навіть написав про це у своєму Фейсбуці, що у приписі знайшли юридичні неточності. А взагалі, наскільки є правомірним втручання Мін'юсту у вирішення цього конфлікту? У нас вільна держава, в принципі, кожен має висловлювати свою точку зору, але все-таки на представників органів влади накладаються додаткові зобов'язання, в тому числі і щодо висловлення своїх думок. Сподіваємось, що пан Малюска, він дійсно діє відповідно до чинного законодавства. От. Тим не менш, як я вже сказав, останнє слово в будь-якому випадку засобів. І сподіваємось, що ті аргументи, про які сказав пан Малюска, вони дійсно будуть ґрунтовані і будуть прийняті судом при винесенні того чи іншого рішення. А давайте згадаємо, щодо самої процедури призначення Юрія Вітренка на посаду керівника «Нафтогазу». Він очолив «Нафтогаз» у квітні без конкурсу. Для цього ж, до речі, внесли навіть певні зміни до відповідної постанови. А тепер виходить, що все ось так треба змінювати знов. Конфлікт в даному випадку, як було сказано, він все-таки не щодо призначення пана Вітренка на певну посаду, а я маю на увазі першого заступника міністра енергетики, а вже щодо призначення його в «Нафтогаз». Тому я думаю, що, скоріш за все, те питання буде винесено окремо за дужки, а буде розглядатися саме цей блок щодо вже того, чи він був дотичний до прийняття управлінських рішень, чи входило це в його повноваження, і чи був витриманий той термін, який встановлений законом. Ці три питання саме вони і будуть розглядатися в суді, скоріш за все.
І сподіваємося, що це все буде відбуватися відповідно до законодавства, а не до якихось незаконних кулуарних домовленостей. Дивіться, ще один момент, на якому я хочу зупинитися. 11 червня в «Нафтогазі» відбулися обшуки в рамках розслідування за фактом можливого ухилення чиновників НАК від сплати податків. І тоді сума була 2,7 мільярди гривень, те, про що зараз стало відомо, так? Якщо підозри підтвердять, чия це відповідальність взагалі буде, Коболєва чи Вітренка? В принципі, за кожноденну роботу підприємство відповідає органу управління, тобто не наглядова рада, а безпосередньо або виконавчий орган, який, якщо він одноосібний, або колективний орган і його керівник. Так що в даному випадку, скоріш за все, буде стояти питання щодо відповідальності саме виконавчого органу, який діяв на той час, і його керівництва. Пане Олександре, знаєте, моє наступне запитання, воно, мабуть, трохи риторичне, але все ж хочеться знайти на нього відповідь. Так ось, чому в Україні так багато списів ламається саме в кадрових питаннях, саме навколо конкретних прізвищ, а не, приміром, функціоналу конкретних посад? Так, це питання дійсно риторичне. Хотілося б, звичайно, щоб все-таки у нас взагалі ці питання не виникали, я маю на увазі щодо певних осіб, а оцінювались вони за результатами, їхня робота оцінювалась за результатами, а не через те, ким чи чиїм представником є та чи інша особа. Звичайно, до цього треба нам йти, і ці саме принципи корпоративного управління, про які ми на початку говорили, вони, сподіваюся, якщо будуть запроваджені реально той же «Нафтогаз», вони дозволять в тому числі і виконати ці завдання, щоб все-таки ми оцінювали результати роботи того чи іншого органу, того чи іншої особи, а не виходили на персональні. Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, що на зв'язку по скайпу з нами був Олександр Чебаненко, юрист, адвокат, директор програми «Право Українського інституту майбутнього». Говорили ми про «Нафтогаз» та так званий переворот, який у ньому відбувається.